Бо ми сині і непереможні! Клас. Хлопця, хуй не було, звісно. Міша скаже вирізати, да? Ну тоді добре, не хуй, не перевершимо. Все буде добре. А правий, хто буде з дітки грати? Та там воно! Хай репетирує той, хто не вміє співати. Золоті слова. Жахливі ночі і дні, поплач, якщо хочеш, хай сльози вимити. То все правда, тому що я взагалі не знала, чи коли-небудь ми з вами ще побачимося. Чудові, дуже гарні емоції. Дякуємо, Олі. Нехай ще заглядає до нас. Все сподобалось. Полякова крута. Супер. Все було супер.